Бахмутський напрямок – чергові відбиті російські укріплення, але взяти їх штурмом і зачистити – це ще не кінець справи. Росіяни періодично намагаються повернути відбите, починають засівати залізячим все навкруги і підходять впритул. Починається стрілкотня, це бій. Буває, що у день по 4 бої проходить. Вони ж питаються нас, як витіснити звідти, зайняти свої позиції. Ну, ми цього не робимо, ну, як не даємо їм робити. Даємо достойну відповідь їм з кулеметів до всього, що в нас є. І вони, бува таке, що у день то гранатомети, міномети, слава Богу, не пролітають, тому що вони рядом біля нас. Поруч – це лише за 30 метрів від зачищених українськими силами оборони позицій. У таких випадках противник рідко використовує артилерію, боїться обстріляти своїх же. А ось танки, кажуть бійці на цій ділянці фронту, постійно гатять по українським окопам. Останню добу дуже нас танк накривав російський. 4 або 5 снарядів лягли прямо поряд окопів. То танк вихід і приход моментально. Тух-тух, от так от, швидко. Нічого не встигаєш зробити, якщо ти після приходу з тобою все гаразд, то в тебе є 5-6 секунд, щоб ти скрився в укритті. Поняття «тиша», кажуть захисники першої лінії оборони на Бахмутському плацдармі, тут не існує. Якщо немає канонад від російських снарядів, можна почути переговори російських солдатів. Ми чуємо, як вони балакають, як вони нас називають, ми їх ласково. Чути, як міграція балакає, все, роять бліндажі нам. Ми тут скоро зайдемо, якраз там думають собі, строять нам. Богдан днями взяв в полон росіянина. Той по класиці казав, що заблукав, та спочатку намагався втекти. Відлякався, да, то він як сіпнувся, він чи зброю хотів зняти, чи хотів бігти. Ну і я сіпнувся пальцем на курку, простравив йому ногу. Ну, не знаю, там такий момент, що ти не розумієш, що він хотів, що ти хотів. На передових позиціях захисники перебувають на цілодобовому чергуванні. Сон тут розкіш. Сплять у найкращому разі пару годин. Говорять, тут все тримається на довірі до побратимів. Крішу без сна, від відпочинку. І людина стає замість тебе ж теж. Ти ляєш відпочивати і ти повинен довіряти по-любому. Так само, як і він мені. Тіла своїх загиблих бійців з поля бою росіяни не забирають. Часто українські захисники самі ховають загиблих російських солдатів. Ми їх то прикупуємо, то тут, в общем, щоб не було неприємного. Там, де побачили, то є такі, що лежать просто нема. Бої на Бахмутському плацдармі не припиняються. Росіяни все ще намагаються повернути під свій контроль нещодавно звільнені ЗСУ Кліщіївку та Андріївку. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Равун та Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.